Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у Військово-морських силах і Збройних силах України, а також на Одещині – дивіться далі. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент України своїм указом затвердив новий військово-адміністративний поділ території України. Глава держави увів у дію відповідне рішення РНБО України від 27 січня цього року. Так, сухопутна територія України поділяється на 4 військово-сухопутні зони, які є районами відповідальності оперативних командувань «Північ», «Південь», «Захід» і «Схід» та окремий військово-сухопутний район. Повітряний простір України поділяється на 3 військово-повітряні зони та 1 окремий військово-повітряний район, який є районом відповідальності повітряних командувань «Захід», «Південь» та «Центр». Морський простір з урахуванням правового статусу тимчасово окупованих територій внутрішніх морських вод і територіального моря України навколо Кримського півострову та окремого району Донецької області поділяється на Чорноморську та Азовську військово-морські зони відповідальності командування Військово-морських сил Збройних сил України. Верховна Рада України ухвалила закон про ратифікацію угоди між Урядом України та Організацією Північно-Атлантичного договору про статус представництва НАТО в Україні. Відповідно до цієї угоди, НАТО засновує представництво, яке складається з Офісу зв'язку НАТО та Центру інформації та документації НАТО. Представництво має сприяти посиленню і розширенню участі України у всіх заходах співробітництва з Північно-Атлантичним альянсом. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак прийняв рішення звільнити з лав Збройних сил України 4 військовослужбовців Військово-морських сил України, які, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, намагались на автомобілі проникнути на територію Західної військово-морської бази. Двоє офіцерів управління, старшина загону і командир групи будуть звільнені з військової служби без права отримання вихідної допомоги та без нарахування пенсійного забезпечення, а також із позбавленням військових звань. Начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, генералом армії України Віктором Муженко прийнято рішення про заохочення військовослужбовців, які несли службу на КПП та завадили порушникам проникнути на територію військового об'єкту. В Одесі відбула зустріч керівництва Військово-морських сил України з аташе з питань оборони при посольстві Великої Британії в Україні капітаном першого рангу Королівських військово-морських сил Карен Мактір. Військовий дипломат відвідала фрегат «Гетьман Сагайдачний» та факультет Військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». Під час протокольної зустрічі було обговорено стан співробітництва між флотами України та Великої Британії. У Львові відбулася початкова конференція з планування українсько-американського навчання «Сібриз-2016». Окрім українських і американських військових моряків, у роботі конференції взяли участь представники Великої Британії, Болгарії, Грузії, Литви, Молдови, Німеччини, Польщі, Румунії і Туреччини. Свою участь у майбутніх навчаннях підтвердили Азербайджан, Греція та Швеція. Метою маневрів буде проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. Для проведення головної конференції з планування навчання «Сібриз-2016» військові моряки зберуться в Одесі. І до заходів бойової підготовки. Днями морський буксир-корець Військово-морських сил Збройних сил України здійснив бойовий вихід в море, де відпрацював ряд важливих задач. За діями військових моряків спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко. Кораблі українського військового флоту постійно займаються висвітленням надводної обстановки у визначеному районі Чорного моря, ведуть розвідку, здійснюють контроль за безпекою судноплавства. Не став виключенням і цей вихід морського буксира-корець для виконання бойових завдань.
Цьому кораблю вже за 40. Він багато бачив та пройшов тисячі морських миль, проте на відпочинок не збирається. Після передислокації з окупованого Криму морський буксир-корець наче переродився. На зміну цивільному прийшов військовий екіпаж, який відновив технічну готовність судна та дозброїв його двома артустановками. Офіцери та матроси, що проходять службу на кораблі, переконані, їхня бойова одиниця ще послужить на захисті морських рубежів України. Сьогодні «Корець» – один із ударників бойової підготовки військово-морських сил. На його рахунку більше 40 бойових виходів в море, і це лише за останніх півтора року. Така активність дещо понівечила його корпус, проте для екіпажу це безцінне джерело необхідного досвіду. Навіаційне обладнання дозволяє виконувати задачі, поставлені командуванням. К сожалению, конечно, некоторые приборы оборудования морально устарели уже. Но, в принципе, легко окупается это тем, что экипаж у нас подготовленный, слаженный и с помощью своего опыта может компенсировать этот недостаток. Варто зазначити, що для виконання екіпажем бойових завдань в морі на корабель часто відряджається підрозділ морської піхоти, який може проводити доглядові операції та здійснювати вогневу підтримку. Адже на заданому курсі може зустрітися будь-яка загроза. Так, цього разу ведучі спостереження за нафтогазовими вишками, незаконно захопленими Росією під час анексії Криму, наші військові моряки зустрілись з ракетним катером «Івановець» Чорноморського флоту Російської Федерації. Активність російських кораблів постійно спостерігається в районі Чорноморського шельфу. Підійшовши ближче, Івановець виходить на зв'язок. Командир буксиру «Корець» дає команду зблизитись з російським ракетним катером та розійтися на безпечній відстані. Обидва екіпажі пильно спостерігають за діями один одного. Зустріч пройшла на відстані 5 кабельтових один від одного. Команда корабля була готова протидіяти будь-яким провокаціям, вийшли на зв'язок з катером, уточнили приналежність нашого корабля і більш ніяких викликів на зв'язок не було. Зустріч відбулася напружено, проте без провокацій. Розвідавши необхідні дані, екіпаж морського буксира «Корець» вирушає далі, адже на нього ще чекає малий розвідувальний корабель «Переяслав», який після тривалого виконання завдань потребує дозаправки. Погодні умови дедалі гірші, тож взаємодія двох кораблів військово-морських сил вимагає від екіпажів високих морських навичок. Задача полягала в тому, щоб в складних умовах, в складних погодних умовах, в тумані, знайти корабель, розпізнати, безпечно підійти, закріпитись і здійснити передачу цього вантажу. Такий момент відпрацьовується вже не вперше, тому все пройшло швидко, безпечно, без ексцесів. Цей вихід також став доброю нагодою для морської практики випускника факультету ВМС курсанта Артема Колодки, який цього року поповнить офіцерський склад вітчизняного флоту. Кожен вихід в море дуже важливий для курсанта, тому що саме при морі курсанти можуть вдосконалювати свої практичні навички та теоретичні знання, які потім знадобляться їм для подальшого освоєння первинної офіцерської посади. Я випускаюся через місяць і по розподіленню попадаю на корабль військово-морських сил в ролі штурмана. Я сподіваюся, що вчасно опаную і здам. Часто опаную свою посаду і здам заліки для того, щоб швидше стати корисним цьому екіпажу. Незважаючи на складні погодні умови, екіпаж морського буксиру «Корець» виконав всі поставлені командуванням військово-морських сил завдання та успішно повернувся в базу. Після короткого перепочинку екіпаж продовжить виконання завдань в морі. В акваторії Чорного моря інженери та конструктори суднобудівного заводу «Ленінська кузня» спільно з командуванням Військово-морських сил України провели перший етап ходових випробувань українського артилерійського бронекатера типу «Гюрза-М». Перший бронекатер уже провів кілька годин у відкритому морі. Другу «Гюрзу» випробуватимуть на хвилі найближчими днями. Нові катери оснащені за стандартами НАТО. Це перший день іспитань, які показали правильність вибраного
направлении развития данного типа катеров, поскольку те характеристики, которые мы сегодня получили, они полностью отвечают тактико-техническому заданию, которое было предоставлено нам заказчиком. Новий катер водотонажністю понад 50 тонн спроможний розвивати швидкість до 28 вузлів. Озброєний протитанковими керованими ракетами «Бар'єр», що мають лазерну систему наведення. Для захисту від нападів з повітря оснащений комплексом ПЗРК. Крім того, катер обладнано двома дистанційно керованими морськими бойовими модулями «Катран-М», у складі яких 30-мм автоматична гармата, 30-мм автоматичний гранатомет, а також 7,62-мм кулемет. Катер показал отличные скоростные характеристики, на которые мы рассчитывали. Более того, он несколько даже превзошел их, что, я думаю, будет достаточно интересным сюрпризом для нашего заказчика. Последующие стадии испытания вооружения спецтехники будут проводиться буквально в ближайшее время, и я думаю, что мы с уверенностью сможем сказать, что этот катер является одним из флагманов в данном диапазоне катеров, которые есть у нас в военно-морском флоте Украины. У розпорядженні екіпажа бронекатера також тепловізійна та телевізійна камери, завдяки чому корабель може діяти вдень і вночі за будь-яких метеоумов. Також, як стверджують розробники, катер малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів. Через кілька днів ми плануємо запустити в іспитання ще один катер, який, я сподіваюсь, також увійде в состав флоту України буквально в ближайшие месяцы. Очень интересно, что в этом проекте в обеспечении испытаний отлично отработали службы флота для того, чтобы совместно выполнить тот ряд задач, который был на сегодня намечен. Використання військово-морськими силами України таких катерів забезпечить вирішення завдань у басейні ріки Дунай та у прибережній зоні Чорного та Азовського морів. До 2020 року завод планує передати військово-морським силам України ще 18 таких катерів. До інших подій у війську. У Миколаєві відбулись урочистості з нагоди присвоєння бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Указ про присвоєння цього звання було підписано президентом України Верховним головнокомандувачем Збройних сил Петром Порошенко. На урочистому шикуванні авіаційного з'єднання копію наказу про присвоєння імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова 299-й бригаді тактичної авіації було вручено командиру з'єднання полковнику Олександру Дяківу. Це дуже важлива подія, як емоційно, так і це ще одна з рівнів оцінки роботи особового складу бригади, який щастю виборов це ім'я, зараз щастю його отримав з почестями. Я думаю, що ми щастю будемо нести це високе ім'я такого славного льотчика. Привітати миколаївських авіаторів із цією знаменною подією прибули командувач повітряних сил генерал-лейтенант Сергій Дроздов, удова льотчика Ольга Нікіфорова із сином Олександром. Ми дуже горді цим, що його пам'ять буде жити в цій бригаді з його іменем. Связана жизнь этой бригады, летная работа. Он будет жить на их устах, никогда не забыт будет. Генерал-лейтенант Нікіфоров Василь Семенович був легендарним військовим льотчиком-снайпером. Літав на всіх типах винищувачів, які є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Загальний наліт складав близько 4000 годин. У складний для нашої держави час неодноразово брав безпосередню участь в організації та проведенні заходів антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Миколаївські авіатори довели, що їх бригада гідна присвоєння імені цього славетного українського військового льотчика. Наприкінці церемонії кращих військовослужбовців нагородили почесними відзнаками Міністерства оборони України. Перехід на комплектування військових частин та підрозділів військовослужбовцями за контрактом є однією з головних складових реформування Збройних сил України.
У зв'язку з підвищенням розміру грошового забезпечення мотивація майбутніх контрактників стала набагато більшою. Зростання ж якості особового складу планується досягти за рахунок більш жорсткого відбору кандидатів на військову службу за контрактом. На брифінгу, що був присвячений темі переходу на комплектування військових частин та підрозділів військовослужбовцями за контрактом, побувала і наша знімальна група. На даний час у Збройних силах України проводяться заходи щодо створення умов для комплектування армії професійними військовими, підвищення соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Крім цього, триває відбір кандидатів для проходження військової служби за контрактом на посади рядового, сержантського та старшинського складу. Відповідно закону України про військовий обов'язок та військову службу, основними вимогами до прийняття на військову службу за контрактом осіб рядового та сержантського складу є це громадяни призовного віку, які мають вищу, повну, спеціальну або базову загальну освіту і не проходили строкової військової служби. Також військовозобов'язані, а також жінки, які не мають офіцерських військових звань. Також це військовослужбовці строкової служби та військовослужбовці, які проходять військову службу за мобілізацію. Для прийняття кандидатами на військову службу вік становить від 18 до 40 років. Наразі є всі передумови – матеріальні, фінансові та здобутої у ході АТО бойовий досвід. Все це дозволяє підняти боєздатність та вишкіл військ до такого рівня, який гарантуватиме надійне виконання поставлених завдань щодо обороноздатності країни. З початку 2016 року, згідно наказу міністра оборони від 27 січня 2016 року, номер 44, грошове забезпечення військовослужбовців значно підвищено за рахунок премії. Значно підвищилось грошове забезпечення у рядового сержантського складу, що значною мірою підвищує і дух, і моральне ставлення до військового, як такого, який вибрав свою професію – бути військовим і захищати нашу батьківщину, цілісність наших кордонів. Коли у війську вмотивовані бійці та офіцери, то й довіра до армії стає не порожнім звуком, а отже з'являється і прагнення поповнити лави Збройних сил. Щоб наші Збройні сили стали підготовлені для виконання своїх завдань, нам треба зберегти контрактний потенціал, які будуть фахівці, професіонали своєї справи, виконувати свої завдання. Багато кроків зроблені для підняття престижу військової служби, крім грошового забезпечення. Це безкоштовне медичне забезпечення, можливість навчання в вищих навчальних закладах без відриву від служби, навчання військових в вищих навчальних закладах, забезпечення житлом. Нині триває процес залучення на військову службу за контрактом значної кількості військовослужбовців, мобілізованих упродовж попередніх хвиль. Зазначимо, що охочих підписати контракт зі Збройними силами України достатньо. Зокрема, на Одещині з початку року таких вмотивованих було понад 100 громадян. Тож сподіваємося на позитивні зміни та стабільність у військах. У бійців, які отримали важке поранення в АТО, з'явився шанс на працевлаштування. Нещодавно у Миколаєві стартував новий проект, завдяки якому інваліди АТО та учасники бойових дій на Донбасі матимуть змогу працювати. Захід анонсувала місцева асоціація інвалідів АТО. На презентацію проєкту під назвою «Бізнес-інкубатор для інвалідів та ветеранів АТО» прийшло майже 60 демобілізованих бійців. Значна частина з них – інваліди. Серед них – 24-річний Володимир Грищенко. Він отримав поранення ніг під Зеленопіллям, що на Донеччині. За станом здоров'я знайти хорошу роботу важко, тому у хлопців виникла ідея щодо створення власної справи. Але як це зробити та з чого почати, поки ще не знає. Мені більше подобається як активний віддих, рибалка, охота в цьому плані, тобто обмундирування і забезпечення. То есть, как правильно это реализовать, я не знаю.
Вот есть варианты, как правильно их сделать, я не знаю. И вот здесь я могу этому научиться. Очень полезно будет и очень интересно. Навчання поділено на три етапи. Перший – співбесіда з психологом. Це надасть можливість розібратися з мотиваціями колишніх воїнів. Другий – теоретичний курс від молодих підприємців-волонтерів, які вже мають практичний досвід та власні працюючі фірми. Наступні 4 місяці учасники проєкту зможуть почати власну справу під наглядом і підтримкою бізнес-тренерів. Ми розробили програму таким чином, щоб не тільки надати теоретичні знання, а і надати такий великий практичний курс, за яких волонтери, куратори, самі підприємці будуть супроводжувати учасників, кожного учасника. Планується, що в рамках проєкту пройдуть навчання та відкриють власну справу до 40 інвалідів та учасників АТО. Бажання взяти участь у проєкті вже виявили 26 колишніх воїнів. Запис учасників ще триває. Навчання розпочнуться в середині лютого. У Львові у будинку офіцерів відкрилась фотовиставка «Служба на флоті. Справа сильних». Серед учасників заходу – прес-секретар командування Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Олег Чубук. До Львова він привіз унікальні світлини, фоторозповідь про післякримський етап функціонування та бойової роботи українських військових моряків. Вже знайомі одеситам та гостям Південної Пальміри фотороботи українських моряків кілька днів тому побачили і мешканці та гості міста Лева. Львів завжди був дуже небайдужий до українських військово-морських сил України. Я хочу запевнити львів'ян, що на українському флоті пам'ятають ту руку допомоги ще в перші дні створення, на початку 90-х років, перші дні створення військово-морських сил України. І флот Львів і зараз, я знаю, дуже боліває за те, як себе почуває український флот. Військові моряки розповідали відвідувачам виставки про події, що зображені на 36 світлинах, знайомлячи присутніх із сьогоденням військово-морських сил України, зокрема з елементами різноманітних навчань. Це захід, який ми проводили у серпні місяця минулого року. Це проводило навчання в усті Бугсько-Ліманського Дністровського каналу, там ми скорочуємо БДЛК, проводили бойову висадку вперше десанту морської піхоти, спецназу на косу, Волочську косу. Під час навчань було задіяно різноманітні способи, засоби висадки і приймали участь будь-які види Збройних сил України. Це перша лінія висадки десанту, це виходили спецназ, виходив, він проводив зачистку малу, а потім виходили кораблі вже десантні, які були безпосередньо з технікою. На борту, наприклад, цього корабля, середнього десантного корабля «Кіровоград» було 4 БТРа, які прямиком прибули у нас АТО і відразу пішли на навчання. І малий десантний катер «Сватово», він висаджував КАМАЗ. КАМАЗ з озброєнням, з підтримкою, з боєприпасами. До 14 лютого усі бажаючі, завітавши до 58-го будинку офіцерів, зможуть за допомогою світлин побачити, яким є український флот сьогодні. Адже у Західній Україні подібна виставка проводиться вперше. Дотримання прав людини є ключовою національною ідеєю усіх демократичних країн світу. В її центрі повинна знаходитися людина, її інтереси, дотримання прав і свобод. Для України це питання особливо актуальне. Кількість звернень до міжнародних інституцій щодо дотримання прав людини за умов окупації Автономної Республіки Крим та частини Луганської Донецької областей є чималою. Предмет позову заяв коментує завідувач сектору Інституту законодавства Верховної Ради України Борис Бабін, який є урядовим уповноваженим у справах Європейського суду з прав людини. Це приблизно на кінець 2015 року 1500 індивідуальних заяв. Більшість з них стосуються Донбасу. Це приблизно 1000, решта стосується кримських питань. Предмет заяв дуже різний. Це й майно втрачено чи знищене, це й зникнення, викрадення, перебування особи в заручниках, у полоні, вбивства, катування, дискримінації, тому подібні питання. Борис Бабін надав роз'яснення щодо умов подання заяв до Європейського суду з прав людини. Є спеціальний формуляр заяви, який слід заповнювати, він є на сайті Європейського суду, тобто він дуже легко гуглиться, він є, зокрема, українською мовою, його можна заповнювати англійською, російською, українською. Я б радив заповнювати українською, з процесуальних міркувань.
там у вільній формі людина описує те, що з ній сталося. Безумовно, заповнюючи формуляр, бажано консультуватися з юристом. Більш того, у нас сьогодні є такі безкоштовні центри правової допомоги Мін'юсту, які утворені в регіонах. Так ось вони мають доручення знов-таки допомагати людям заповнювати ці формуляри. Тобто кожен може туди прийти і вимагати, щоб йому сприяли в заповненні цього документу. Там приблизно 15 сторінок. До формуляру надаються ксерокопії, просто ксерокопії усіх документів, що підтверджують факти відповідних подій. Особливість Європейського суду у тому, що якщо він відмовиться у розгляді вашої справи, то механізмів оскаржити це відмовлення не існує. Ніяких там зборів за подання немає, це все безкоштовно. І потім процес відбувається в письмовій формі. Відповідно, людина має мати чітку адресу, куди отримувати відповідно листи зі Страсбурга, щоб вони не втратилися. Єдине, що можливо буде потрібним, це консультація з якимось юристом щодо вірного складання відповіді на ті додаткові питання, які суд поставить. І ось на цих етапах справи вже листування буде англійською. Пояснення щодо терміну подання заяви, який безпосередньо пов'язаний з датою порушення прав людини, визначення країни порушника та питань виплати компенсації позивачеві – дивіться у нашій наступній програмі. We'll be right back.
Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіостудії у мережі Facebook та каналі YouTube. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну!